Як і обіцяв, чернігівський міський голова Владислава Трошенко звернувся з листами до прем'єр-міністра, міністра охорони здоров'я та голови Асоціації міст України щодо відтермінування рішення проведення локдауну в Україні з 8 до 24 січня у зв'язку з тенденцією зниження показників захворюваності. Індикаторні показники свідчать про стабілізацію ситуації з пандемією COVID-19 в Україні та контрольовану ситуацію з наданням медичної допомоги у закладах охорони здоров'я. На фоні цього запровадження додаткових жорстких карантинних обмежень завдасть невиправдано тяжких наслідків для громадян, підприємців, територіальних громад та держави в цілому. Прем'єр-міністра України міський голова просить врахувати викладені в листі негативні фактори та відтермінувати рішення про додаткові обмежувальні протиепідемічні заходи на території України. Міністр охорони здоров'я просить додатково проаналізувати динаміку захворюваності та звернутися до Кабміну з такою ж пропозицією. Голову Асоціації міст України підтримати ініціативу від імені цієї організації та органів місцевого самоврядування.